По-перше, я жила в Белозерску. Це такий городок, який вирос на моїх очах. Спочатку було поле, а після вирос город. Це було так романтично. Я думала, що я поїду в Сибір будувати блакитні городи. Ну і пішла я на кероване будівництво. Я ж не думала, що я буду писати. Ну, я, правда, пишу з 11 років вірші. Я собі під подушку клала сшиток і оловок. Малая, коли була, 11-12, ну, в школі, коли вчилася. І що, ночі починалися вірші писати? Ні, перед тим, як заснути, я завжди писала. Ми жили в одному покойчику, вся сім'я. Рано клалися батьки спати, а коли ляжеш у 10-11, ще ж рано для мене. Ну, от я писала вірші. Так я і писала їх, і писала. В 17 років я вперше надрукувала вірші свої. Ну, я не думала про себе так добре. У моей семье не было письменников, не было на кого равняться. Проза у меня возникает спонтанно. Вот нечто меня зацікавило. І я починаю шукати, просто для себе. Це така жіноча цікавість, не ведаю, яка цікавість, но я шукаю, читаю, а от ще чому це, а ще чому це. І після набирається стільки матеріалу, що можна написати роман, і ще застанеться трошки. А поезія, ну, вірші, вони це як свято, вони з'являються тоді, коли їм треба. Нельзя так сесть і сказати, от я зараз буду писати вірші. Так не отримлюється. Вірш прийде сам, як жаданий гость. Просто я шукаю адказ на свої питання. Наприклад, мене вельми цікавило, адкуль узялися славяне. Міфологія славянська, що це ж спрадвечні веди славян, міфологія. Тому і книжки з'явилися про це. Коли гістаричний факт мене цікавить, так само. От захотілося мені довідатися про Сапегу більше. От я і написала книжку «Лев». Пригодницька така книжка «Однорог», а там є роман про славян-веліситів, які жили на території Греції до 807 року. Ось. Так що це не просто так. Це моя цікавість, яку я задовольняю, а після ділюся з читачом.
дзе набрацца гадзін, каб хапала на вершы і прозу, лёсу б так дагадзіць, каб збываліся светлыя крозы, каб усіх зразумець і пранікнуцца словам і сказам. Каб адной быць, але пажадана, каб з іншымі разам. Каб спявалася вдзень і спакойна спалася ноччу, каб нічым нідзе не стамлялася сэрца і вочы, жыць і жыць, хоць і гінуць, ды зноў нараджацца. Вось такое яно, недасяжнае нашае шчасце.